Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі рубрика «Юридичний радник». Сьогодні спілкуємося із юристом Павлом Мельником на тему складання позовної заяви до суду. Сьогодні ви дізнаєтесь, які основні вимоги до форми і змісту позовної заяви, обґрунтування позовних вимог і на що мають звертати увагу громадяни, які звертаються до суду. Чи може суд через недотримання хоча б однієї вимоги залишити ваш позов без уваги? Позовна заява – це письмовий документ, яким особа звертається до суду з вимогами і з захистом своїх порушених, оспорених прав. Позовна заява – це окремий документ, яким позивач встановлює і вказує на ті права і спосіб відновлення його порушених прав. Досить часто заявники, якщо звертаються без допомоги юристів або адвокатів, можуть невірно трактувати і вказувати помилки, що є підставою для залишення позову без руху або для повернення позову, або для відмови відкриття провадження за їхньою позовною заявою. Якщо ми розглядаємо цивільне законодавство, то позов повинен містити наступні дані, а це суд, до якого звертається особа, дані щодо цієї особи, якщо це фізична особа, то прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код або паспортні дані, адреса реєстрації чи проживання і інші відомості. Якщо це юридична особа, то реєстраційний номер юридичної особи, в тому числі і місце знаходження цієї юридичної особи, для того, щоб суд міг ці повістки надслати. Такі відомості повинні бути включені щодо кожної сторони, яка є відповідачем або третьою особою в цьому позові, або протилежними сторонами до позивача. Крім того, позивач повинен визначити ціну позову. В разі, якщо, наприклад, це звернення до суду щодо аліментів, то сукупністю вимог за 6 місяців, які він вважає, повинна бути вказана ціна позову. Якщо це, наприклад, поділ майна подружжя, то вартістю, дійсною вартістю цього майна. Цю ціну позову визначити досить важко, оскільки позивач самостійно або заявник самостійно не може цю суму визначити, а самостійно визначити цю суму буде недійсною і буде підставою для залишення судом позову без руху. Якщо йде мова, наприклад, про нерухоме майно, то є суб'єкти оціночної діяльності, які визначають вартість такого майна. Якщо це майно, яке знаходиться на балансі юридичної особи, то балансує вартість цього майна. Також позивач в своїй позовній заяві повинен обґрунтовувати вимоги, які він ставить перед судом, зміст цих вимог і докази, які підтверджують такі вимоги. До позовної заяви також дається квитанція оплати судового збору. Такий судовий збір є класифікація різного роду. В разі, якщо це спір не майнового характеру, то сплачується 0,4 прожиткового мінімуму. Якщо це майновий спір, то 1% від ціни позову. Така квитанція повинна бути сплачена позивачем при зверненні до суду. І інші клопотання теж можуть долучатися до самої позовної заяви. В разі недотримання вимог, щодо вимог до позовної заяви, суд може за такий позов залишати без руху і надавати позивачу строк для усунення цих недоліків. Цей строк не може перевищити 10 днів з моменту отримання такої ухвали. Якщо ви вважаєте себе правим, вмійте себе захистити і будьте наполегливими. А вже наступною нашою темою стане процес розлучення в Україні.